Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Потужний вибух в Таганрозі, просто в центрі міста. За даними телеграм-каналів, партизан п'ять ракет влучило в аеродром. Одну із тих, які збило ППО, рознесло в центрі міста. Під завалами хтось є, ведуться пошукові роботи. Карма наздігнала. Телеграм-канали пишуть і підтверджують, окрім цього, про серію вибухів поблизу аеродрому. Одразу після цього почався масований виліт авіації та виїзд техніки. Пишуть що було пошкоджено стратегічний бомбардувальник ту 160 горіло авіаційне топливо? Здетонували ракети Х-101. Про Проросійські телеграм-канали пишуть про те, що атака здійснювалась такими ж дронами, що накрили і новоросійськ в день. Мовляв, зсу обрали зручний момент загрузки літаків та нанесли удар. Пишуть про втрати. Як бачимо, така зброя ефективна. До аеродромів дістаємо в той же час. Командування російської армії змушене оголювати захист Москви від атак з повітря, адже на фронті сили окупантів зазнають рекордних втрат засобів. ППО розповів радіо НВ Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи інформаційний спротив. Від найближчої геолокації по кордону з Україною та Росією до Москви яка відстань? 700-800 кілометрів. Виникає питання БПЛА, які мають крейсерську швидкість приблизно 150 кілометрів на годину. Як він може дістати від кордону України до Москви і при цьому не бути поміченим взагалі засобами протиповітряної оборони Російської Федерації? Ми ж знаємо, що в Російській Федерації одна з найкращих протиповітряних оборон система шалонована система. Система і не помітити всі ці сотні кілометрів години польоту цього БПЛА, це майже неможливо. Це якась фантастика до цього ще й дістатися до Москви і ще влучити в якісь об'єкти. То по Кремлю вони влучають ці якісь БПЛА, то над Рубльовкою вони якусь створюють неспокійну обстановку для олігархів. Зараз знову ж таки в бізнес-центр якийсь влучили біля будівлі Міністерства оборони щось вибухнуло. Мені здається, що це треба все ж таки російському ФСБ зайнятися місцевими. В Підмосков'ї особливо авіамодельними гуртками, можливо, вони щось Ось таке витворяють, але загального мене враження саме таке. Мене найбільш цікавить інше питання, навіть якщо це якийсь БПЛА невстановленого типу, він у повітряному просторі Москви. Дійсно виникає питання: що там ППО, що то оці всі зенітно-ракетно-гарматні комплекси панцер С 1 які встановлювали на дахах адміністративних будівель для того, щоб збільшити ефективність їх застосування, чому вони не відпрацювали до речі, саме з С-1» 1 це саме той комплекс, який повинен ефективно протидіяти малогабаритним повітряним цілям. Таким як дрони та БПЛА, але щось пішло не так чи що. Тому в мене більше питання виникають не стільки з тим, куди влучив той чи інший дрон, чи в той чи інший об'єкт. БПЛА і все таке інше, а в мене виникає питання: а що там взагалі в Росії, урахуванням всього цього з їхньою протиповітряною обороною, що сталося, де вона поділася, не в Україні вона взагалі була знищена та зникла безпосередньо, за рахунок чого значно послабшало на їх території вже в самій Російській Федерації. Шалонування ППО, бо нагадаю, в нас на сьогодні на тимчасово окупованих територіях. Відбувається процес регулярного та постійного знищення російських комплексів ЗРК. Звідки вони там беруться? Звісно, щоб компенсувати втрати комплексів, якими дуже швидко можна компенсувати за рахунок власного виробництва. Це саме перекидання з території Росії до України. Але фактично в червні було встановлено рекорд по кількості знищених засобів ППО Росіян. Було знищено 56 засобів. Зараз липень ще не закінчився. Але в нас вже новий рекорд по кількості знищених російських засобів ППО 63 одиниці. Я Певнений, що буде ще більше цей процес відбувається в геометричній прогресії. Я б сказав так: до зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.